А українські позичальники прагнуть сплачувати валютні кредити в гривнях. Через знецінення національної грошової одиниці більшість з них не в змозі виконувати свої зобов'язання перед банками. Ті ж вимагають справно гасити кредит. Люди це розуміють і готові бути сумлінними платниками, але за умови платитимуть не в доларах, а в гривнях. Готові підтримати їх і народні обранці. В парламент вже подали відповідний законопроект. 19 червня депутати мають його розглянути в першому читанні. Цей же день позичальників з усієї України скликають під стіни Ради. Тему продовжує наша Ростислава Зарубінська. Вінничанка Тетяна Сич серед тих, хто активно прагне полегшити долю позичальників, які опинилися у борговій ямі через знецінення гривні. Жінка сама у 2008 році оформила іпотеку у валюті. Платила справно, аж поки її банк не пішов з українського ринку. Мій кредит перепродали в один із інших банків. Я звертаюся в відділення цього банку. 2 місяці інформації ніякої немає. Вони не знають залишку, якого я не можу ні отримати, ні довідки, нічого. Мені дають просто папірець платити на реквізити. Іначе буде просрочка. Аби змусити жінку платити, банк залучив колекторську компанію, яка постійно нагадує про борг. Тетяна каже, таких як вона мільйони. Люди здебільшого сам на сам залишаються зі своїми проблемами. Аби зрештою знайти вихід із ситуації, позичальники почали гуртуватися. Цей рух перетворився у громадське об'єднання «Правова країна». Сьогодні його активісти домагаються прийняття закону про конвертацію валютних кредитів у гривні. Основні вимоги цього закону в чому полягають? Ми просимо перевести доларові валютні кредити у гривню по курсу на момент, коли заключався договір. Відсоткова ставка зберігається на тому рівні, яка вона прописана в договорі. Всі пені, штрафи списуються. Якщо позичальник не може погашати цей кредит, він віддає своє майно банку, і навіть якщо вартість цього майна не покриває весь тіло кредиту, то все рівно кредит вважається погашеним. Така схема, кажуть експерти, вирішить проблеми позичальників, але в той же час можуть постраждати люди, які тримають в банках свої валютні заощадження. Якщо ми говоримо про позичальників і про ті ризики, які вони, власне, понесли, це надзвичайно дійсно серйозна проблема. Але ми повинні розуміти, що в українських реаліях банки позичають не свої кошти, а вони позичають кошти тих людей, фізичних осіб, хто ці кошти в банки поставили у вигляді депозиту. Це може спровокувати ситуацію якраз відтоку валютних депозитів. І ця ситуація в цій частині, вона дійсно може загострити поточну ситуацію на валютному ринку. Так чи інакше, вважають економісти, ситуацію з позичальниками потрібно вирішувати. І це в компетенції самих банків. Це знає, наприклад, цілий ряд банків, не очікуючи навіть цього закону, вони йдуть по шляху такої гнучкої політики по відношенню до своїх клієнтів. Зменшують ставки по кредитуванню, пропонують дійсно в добровільному порядку конвертувати їх в гривневий еквівалент, пропонують навіть списати певну частину боргу, яка є в цього позичальника, тільки для того, щоб цей позичальник міг платити кошти. Між тим, активісти об'єднання «Правова країна» 19 червня збираються пікетувати будівлю парламенту і вимагати прийняття закону, що вже переданий на розгляд Верховної Ради. І ми хочемо достукатися, заставити дослухатись до наших проблем народних депутатів, щоб вони цей закон не залишили поза своєю увагою. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».